Програма 52-х словацких народних святочностях почала прийшла і закінчиться тій неділі. У рамікох багатої і різнородної програми вчора отворені доскельові стави отримана святочна центральна програма під назву «Я народ», котрій присутствували прем'єр Сербії Івіца Дачич, як і підпредседатель влади Словацької Мирослав Лайчак. Лайчак виражил задовольство, že председатель влади Србији присутствује словацким народним светочностом и визначил, že на тот способ и Србија и Словацка указују, jaké значење давају теј меншини у Србији.